Сумські дороги все частіше наражають водіїв на аварійні ситуації. Зокрема, на Курському проспекті є місце, де для проїзду придатна лише одна смуга. Все через те, що на іншій асфальт розбитий вщент. Тому водії вимушені миттєво вирішувати на місці, хто проїде перший і як розминутися на цій вулиці. Подробиці далі від моїх колег. Повернути на перехресті проспекту Курського та вулиці Юрія В'єтрова машини можуть лише стрибками. Величезні ями не дають їм можливості повноцінно їздити цією дорогою. Однак найгірше тут те, що через них водії наражають себе на небезпеку. На цій дорозі дві смуги, але через те, що одна з них просто непридатна для проїзду, автомобілісти виїжджають на зустрічну і тим самим провокують аварійну ситуацію. Така ситуація тут уже багато років, і виправляти її навіть не намагалися. Це питання стало настільки болючим для сумчан, що вони підказують нам все нові і нові подібні місця. Хочу вам, щоб ви так же само приїхали в район шиномонтажа на вулиці Ромінська дорога. Дорогу, на яку вказав нам чоловік, місцеві охрестили трампліном. Коротко, але змістовно про неї нам розповів Володимир. Це не пытка, це пытка не то, що для людей, і для автомобілів, і для всього окружаючого населення, яке їздить постійно. Це незалежно від того, на джипі ми їдемо, чи їдемо на якійсь легковій машині. Якби не засипало снігом, тут можна було, я не знаю, на чому, на танки разве що проїжджати. Танки тут, мабуть, не їздять, а ось автомобілям доводиться. Як, залишається тільки здогадуватися. Анастасія Комендант, Олександр Сокол, новини СТС.